У Римо-католицькій церкві розпочинаються найбільш важливі дні літургійного року – Святе Пасхальне Тридення, що передує Великодню. Про Пасхальне Тридення говоримо зі священником парафії непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії отцем Рафаїлом Мишковським. Воно починається з четверга вечора, коли відзначаємо спомин тайної вечері Ісуса з апостолами, під час якої Він встановив таїнства Євхаристії, тобто святого причастя, святу месу, а також таїнство священства. І згодом після служби також відзначаємо спомин аресztowania Ісуса, першої його молитви в Гециманському саду. Стараємося się naszymi wierującymi sercami towarzyszować Jezusowi w tych chwilach przed Jego strastiami. Наступний після четверга день – Страсна або Велика П'ятниця – це спомин страстей Христових. Мова йде про найбільш важливі біблійні події – це Тайна Вечеря, зрада Іуди, суд над Ісусом, результатом якої є смерть і хрест. У п'ятницю ввечері, каже отець, читається великий уривок опису страстей Господніх із Євангелія від Йоанна. В центрі нашої відправи є хрест розіп'яття. З огляду на карантинні обмеження не буде такої можливості особистого такого підходу, поцілунку складеного на зображенні розіп'ятого Ісуса, але все ж таки ця адорація, таке поклоніння перед Христом відбудеться, чи то в храмі, чи також за посередництвом Фейсбука, чи трансляції в інших медіях. Свята субота – завершальний етап пасхального тридення, день тиші й очікування. Для учнів Христа це був день найвищого випробування. Увесь час перебувала біля Спасителя Божа Матір. Цього дня церковних служб не проводять, лише увечері о 20-й годині, нагадує отець Рафаїл. Вечірня відправа, пасхальна вігілія бере початок із освячення вогню. Вечірню відправу о 20-й годині, яка у нас відбудеться, вже зараховуємо до неділі. І таке повинно бути значення Великої Суботи, тиша, очікування на Воскресіння Господнє. Освячення пасхальної їжі – це традиція Великої Суботи. Люди, починаючи із 9-ї ранку, нестимуть у кошиках паски, яйця та великодню їжу до храму на освячення. Відбуватиметься це протягом суботнього дня. І святимо, власне, ці страви, паску, яйця, ковбасу і інші страви, символично принесені в корзинках, прикрашені. Вони є символом відновлення життя Воскреслим Христом. І у суботу вечором відбувається сама важлива відправа цілого літургійного року, так звана Вігілія Пасхальна. Святимо вогонь, з якого береться світло, яке означає Воскреслого Христа. Під час літургії Слова ми читаємо цілу історію спасіння, аж 8 уривків Святого Письма, яке нагадують нам власне цілу історію спасіння, яка веде до нашого відкуплення. І також одним з важливих частин святої відправи у суботу є відновлення хрестильних обітниць. Усвідомлюємо собі, що ми отримали нове життя від Воскреслого Ісуса, Його початок наш особистий, це власне наше хрещення. А потім переходимо до Євхаристійного столу, на якому отримуємо святе причастя. Свята меса Воскресіння Христа в санктуарії Матері Божої Бердичівської пройде 4 квітня о 7 годині. Також святі меси відбудуться і о 10, 12, 15, 30 та 17 годинах. Прихожан просять бути в захисних масках і дотримуватись дистанції. Хто перебуває на самоізоляції та має симптоми хвороби, радять лишитись вдома. Святу месу можна буде чути і на площі перед храмом. Її також транслюватимуть онлайн у Фейсбуці. Хотів би всім також побажати, власне, такої великої радості
великої радості перш за все нашим прихожанам, з якими будемо власне в цих днях відзначати урочистість Воскресіння Господнього, а всім, які будуть відзначати Пасху аж через місяць, то також бажаю прекрасної підготовки, зміцнення у вірі, щоб також могли дуже радісно пережити свята пасхальні, щоб ми всі об'єдналися в цій радості Воскреслого Ісуса.